два роки тривають пошуки 12-річного Гліба Черепанова з Маріуполя. Увесь цей час не втрачає надії розшукати хлопчика його мама. З тих пор ніяких новостей. Ми подавали во всі служби розиску і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж. Попри те, що з моменту зникнення минуло вже багато часу, а новин поки майже немає жодних, жінка дуже сподівається на вашу небайдужість і благає допомогти їй у пошуках сина. Він дуже талантливий, на гітарі грав. І вчився хорошо, і такий артистичний. Я хотіла, щоб він став артистом. Вчився в айтішному класі. У нього все хорошо вийшло. І друзів у нього було багато, всі друзі за нього переживають. Дуже хороший мальчик, я дуже скучаю по ньому. Пані Вікторія розповіла подробиці зникнення її сина. Отже, Гліб жив разом із мамою та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися дуже жорсткі бої. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд. Мужчина, їх сусід, сказав мені, що в дом попав снаряд і що воєнні всім велели вийти і йти в бомбоубіжище. Я почала плакати, кажу, як же я тепер знайду? Ви говорите, йти в бомбоубіжище. Я була в отчаянні. Не знала, що робити, де їх шукати. Живі ли вони? Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося. 13 марта я знаходилася ще на квартирі. Я все надіялася, що вони прийдуть, що вони десь укрились. І тільки 14 апреля, в день рождения Гліба, коли було вже поспокійніше, я вийшла на їх поїздки. Однак і цього разу, на жаль, пошуки не дали жодного результату. З тих пір про долю хлопчика нічого не відомо. Також була версія про загибель Гліба, коли у будинок влучив снаряд. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений, можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити. Варто зауважити, що на нашу гарячу лінію 116-00 звернулася жінка, яка повідомила, що побачила нашу програму про розшук Гліба і нібито його упізнала. Мені здається, що я бачила його, напевно, з бабусею. Ну, похожий, ще минулого року, десь травень. Дзвоню, бо шкода, що мама плаче, шукає. Ну, дай Боже, щоб були живі. Ну, в якій країні, ви знаєте, куди вони могли виїхати? Ну, чомусь мені так інтуїція показує, що це, напевно, він точно. Жінка розповіла, що бачила хлопчика, схожого на Гліба Черепанова, на кордоні з Польщею, а саме на пункті пропуску Шегині. Мені здається, що, напевно, він виїхав з країни, з України з бабусею. Але в яку країну хто поїхав, я не знаю. Я просто хотіла сказати, що мені здається, що він живий і, може, в іншій країні він проживає. Бо я так чула, на кордоні не всі мали діти документів. Не мала, може, не мала. Звісно, цю інформацію ми одразу передали до поліції, але наразі те, що хлопчик з бабусею виїхали за кордон, не підтвердилося. Тож пошуки тривають. Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів в Україні номером 116-00. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте. А ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua